Розділ 5. Священик містичної святині. У цій містичній святині всі святі діяння творить любов. Усі жертви приносить священик – любов. Чинить це чиста, свята, палка й небесна любов, яка бере свій початок із джерела вічної любові. У другому розділі книги Левіт духовенство отримало такий наказ: «Кожен твій принос, офіру, посолиш сіллю». Старозавітними жертвами переважно було м'ясо. Без солі воно не мало б жодного смаку і не змогло б зберігатися. У законі Христа, тіні якого був Старий Завіт, ці слова розумілися б так: «Все, що будеш приносити в жертву, приправ любов'ю». Тому що, як зазначив Петро з Клюні, той, хто у Старому Завіті не приймає жодної непосоленої жертви, цим показав, що йому не подобається жоден дар, принесений без любові. Про це йдеться й у вислові святого отця Амвросія: «Тільки любов відрізняє синів Бога від синів диявола». Навіть якби усі осіняли себе хресним знаменням і відповідали «Амінь», якби ходили до храмів, заповнювали базиліки, проте синів Бога від синів диявола відрізняє тільки любов. Тому жертви містичної святині, якщо принесені не священиком любов'ю, не є милими Богу, а навіть цілковито ним відкидаються. Якщо намір наших добрих чи так званих звичайних вчинків не буде найкращим, то важко вважати їх якоюсь заслугою. Тож справедливим буде таке поширене твердження: все, що люди роблять, оцінюються за їхніми намірами. Схоплюєшся з ліжка і миттєво берешся до роботи без звернення думкою до Бога і без доброго наміру? У такому разі, повір мені, ти нічим не відрізняєшся від тварини. Ймовірно, такий день був би втрачений, якби Бог, котрий тебе з нічого створив і відкупив для своєї слави, не прийняв того, що тобі наказав добре і сумлінно виконувати. Як можуть мати заслуги вчинки звичайні, тобто ані добрі, ані погані, якщо ти не зробиш їх добрими завдяки доброму наміру? Мені здається, що жертвам Каїна бракувало такого наміру. І споглянув Господь на Авеля і на його жертву, на Каїна ж і на його жертву не споглянув. Ці слова з книги «Буття» Феодосій переклав так: «І зіслав Господь вогонь на Авеля і на його жертву, натомість на Каїна і на його жертву не зіслав». Чому так? Тому що, як говорить святий Амвросій, Каїн, жертвуючи свої дари, себе самого залишив для себе. Такого роду крихти Бог не приймає, але говорить: «Дай мені, мій сину, серце твоє». Каїн же залишив для себе своє серце, а Богу пожертвував плоди землі. Найпрекрасніший Бог відкинув ці дари, які були принесені йому в жертву не з любові, але з якогось іншого наміру, чи із суперництва з братом, чи задля пустопорожніх і даремних церемоній. Тобто, коли приносилась жертва, бракувало священика любові, і тому вона не була прийнята. Отже, чи ти молишся, чи читаєш, чи пишеш, чи говориш щось добре, розважаєш, працюєш, їси, п'єш, відпочиваєш, робиш будь-що шляхетне, побожне, святе,
корисне і гідне похвали. Все роби з любові до Бога і на славу Божу, щоб завжди особливий намір випереджав чинок, чи бодай зроджувався відразу після нього. Дійсно, плідніше і шляхетніше посвячувати Богу всього себе і всі свої вчинки, як вже було сказано, не тільки вранці та ввечері, але й багаторазово, впродовж дня, а особливо перед початком виняткових справ, щоденно додаючи принаймні вище згадану загальну постанову, що не будеш ані думати, ані говорити, ані робити не тільки поганих речей, але навіть марних, непотрібних, даремних, а також будеш уникати недосконалості. Таким чином, добрий і милосердний Господь, побачивши нашу щиру волю, освятить усі наші дії, думки і вчинки, збереже нас від гріхів, і якщо ми випадково впадемо через свою слабкість, то Він одразу нас підійме і ласкаво пробачить нашу помилку. І врешті вчинить так, що любитимемо Його найдосконаліше, цілим серцем, цілою душею, думкою, волею, з усіх своїх сил, усюди, завжди, навіки. І найтіснішим зв'язком, найглибшої любові поєднаємося з Його Божеством.